Тільки що ваш представник біля стиральної машини заявив, що і машина, і гроші, і все, що в ній, ваше. Да, моє особисте. Ваше особисте? Да. Чому гроші розложені по конвертах вашого? Ну, так же зручно роздавати. Гроші офіційні чи з вашого виборчого фонду? З виборчого фонду, звичайно. Вони мають піти на оплату роботи агітаторів? Агітаторів, штабістів, хлопців, розселення і так далі, і так далі. Набої, ну що, да. У нас ж війна в країні, у нас є набої. Вони всі офіційні, легальні і так далі. Тобто і зброя, яка там є у хлопців, вона вся офіційна, оформлена. У нас немає порушень. Ми занадто багато віддали за боротьбу в цій країні, крові, здоров'я, побратимів, для того, щоб щось робити неправильно, незаконно і так далі. І для того, щоб комусь дозволити це робити, купувати голоси, залякувати, робити безпреділ. Так як я був там, умовно кажучи, на лікарняному в Києві і не міг виїхати сюди, то була їм дана команда, щоб вони сиділи і, не дай Бог, там не повелись на якісь провокації, щоб їх хтось не вдарив, вони не відповіли там і так далі, і так далі. Тобто ж, коли знаєш, що проти тебе діє людина, яка не має обмежень там моральних і так далі, то краще запобігти цьому, просто щоб не дати себе втягти в якусь провокацію. За майно зараз подивимось, що там подамо в будь-якому разі позов в суд за майно, ну плюс там моральні збитки, за все це ідіотство, всю цю клоунаду.